Безперервні бої тривають на Донеччині. Під Бахмутом наші воїни метр за метром відбивають у ворога українські землі. Це відео 3-ї окремої штурмової бригади. Бійці зачищають рашистські позиції і закріплюються там для подальших боїв. Рада! А ці кадри з-під вугледару. Наша артилерія б'є по укриттю російських військових. Жодних позитивних зрушень для ворога, за даними нашого генштабу, немає і на інших ділянках фронту. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 22 бойових зіткнення. Російські війська продовжують терор населення. Напередодні ворог вгатив по Сергіївці Покровського району. За попередніми даними, окупанти вдарили по селу з-за оперативно-тактично-ракетного комплексу «Іскандер». Влучили у місцеву школу. Тоді у приміщенні прибувало 12 людей. Дочечка моя. Ой, Господи. На місце події одразу прибули слідчо-оперативні групи, наряди ДСНС, наряди СРПП. Парамедики, які почали надавати допомогу цивільним особам. Внаслідок обстрілу загинула вчителька початкових класів та головна бухгалтерка навчального закладу. Ще шестеро поранено. На місці вже завершили пошукову операцію. Рятувальники витягли з-під завалів одного уцілілого. Наслідки цього ворожого удару фіксують правоохоронці. Також правоохоронці продовжують евакуйовувати цивільних з-під ворожих обстрілів. Нинішній рейс «Білих Янголів» у Торське. Їдемо до селища Торське, де ми повинні евакуювати дві сім'ї, де будуть знаходитись троє дітей та двоє дорослих. Про евакуацію обидві сім'ї попросили Янголів після серії потужних прильотів. Ситуація в Торському складна, бо до лінії фронту лише 3 кілометри. Дітвора, хаті ще. Ця родина з двома синами пережила окупацію. Під час обстрілів усі ховалися в погребі. За цей час діти навчилися розрізняти звуки снарядів. Окно ж відкрите, постійно ж на проведі, вони щоб свіжий воздух. А ой, вони вже слышать. Оттуда стріляють, чи оттуда стріляють, вони вже розуміють. Батьки Кирила також вирішили, що дитині не місце під снарядами. Тож після нетривалих зборів хлопчики з мамою вирішили у дорогу. Мамо, слухайся і брати. Співробітники поліції довезли родини до безпечного місця та скоординували з волонтерами. Не дивлячись на шум, який був на фронті під час нашої поїздки, діти все ж таки нормально перенесли поїздку, хоча доволі сильно нервувались. Дякую, що браслети з паракорду допомагають у цьому, не гірше за плюшові іграшки. Минулої доби на Луганщині ворог намагався наступати у бік Новоселівського. Усі спроби наші захисники відбили. Тривають бої в кремінських лісах. Також напередодні під час розвезення гуманітарної допомоги мешканцям деокупованих територій правоохоронці Луганщини потрапили під обстріл. Лобове скло броньоване, всі цілі. Та навіть попри це, без допомоги людей не залишили. Усе довезли за призначенням. Із вірою Збройні Сили України Сергій Вендін, Олена Томіна. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».